Дизель-шоу повертається. Після трагедії з артисткою Мариною Поплавською колектив нарешті готовий працювати. Запланували великий концертний тур з новою програмою, присвяченою Марині. Відвідають 30 міст України, а також Америку і Канаду. Нові номери вже бачила Олена Астахова. Дизель-шоу повертається на сцену. У Палаці Україна артисти показали новий концерт. Нас жінки люблять, мужчини і діти. Ми саме добре шоу на світі. Усі виступи присвячені трагічно загиблій Марині Поплавській. Втім, нове шоу – це чимало сюрпризів. До артистів приєдналися шоумен Дмитро Танкович та відомий кіноактор Назар Задніпровський. Я топ-менеджер Міністерства внутрішніх справ. І мене навіть не хвилює, яка у мене зарплатня. Мені вистачає. Ага. Молодець, Петрович! Молодець! Пока. До встречі в бані! Пока! Пока. Весна, як я на тебе чекав. Щоб... Прем'єру пісні на шоу представив і гурт «Тік». Соліст Віктор Брунюк, знайомий, зокрема, з Єгором Крутоголовим, ще з часів КВК. З тих часів, от, хлопці, знаю, що коли в Єгора Чубріс, ну, такі пишні, як в мене вже немає, в нього немає, бачите, але, тим не менше, дружба залишається, і це, напевно, що головне. У «Дизель-шоу» з'явилася нова артистка – учасниця команди Вітебського клубу веселих і винахідливих Маруся Грицук. Вона грає багатодітну маму. Яка теж хоче віддихати, виходити з дому, красиво виглядати, несмотря на кількість дітей. Якщо він плаче, значить він хоче либо кушати, либо спати, либо покакав. А как розібратися? Попробуй спочатку покормити, якщо не вийде, уложи спати. А якщо покакав? Ну, тут ти розберешся. Улюбленці публіки основний склад «Дизель-шоу» підготували багато номерів, які точно вразять глядачів. Мужську аудиторію красивими жінськими лицями, а жінську аудиторію красивими мужчинами. І про секс. Буде, да? Серйозно? Буде. Одна шуточка. Откуда ти пила водичку? Із блюдечка. А чьё это блюдечко? Собачкина. А откуда у нас взялась собачка? З позапрошлого 8 марта. Запалюватимуть на сцені і Яна Глущенко з Вікторією Булітко. Я думаю, мой образ порадує мужчин. Ти про вот это и вот это? Ну, вообще-то, я так хотіла сыграти в этом костюме, но... Но у Яны роль карта это... выиграла я. Да. Женя, я больше не могу. Это пятая бутылка молока. Пей, пей, тебя еще две бутылочки ждет. Женя, в меня больше не вместится. Да? А как же тогда в тебя 7 бутылок шампанского вмещается? Дизелі з новою програмою об'їдуть 30 міст України, а в березні проведуть кілька концертів у США та Канаді. Наприкінці квітня у столичному палаці України відбудеться ще 2 концерти. А ось глядачі нашого каналу можуть побачити програму та зарядитися гарним настроєм сьогодні о 21:40. Олена Астахова, Максим Костенко, «Факти ICTV». «Факти. Ми працюємо для вас».